Залишатися вдома та долучатися до богослужінь онлайн. З таким закликом виступив Священний Синод Православної Церкви України до всіх прихожан. Храми закриватися не будуть, проте є обмеження у кількості осіб, які можуть перебувати у них. Храми будуть відчинені, але там будуть правити тільки священник, хор, ну до 10 чоловік, там, хто обслуговує богослужіння. Усі, хто перебуватиме на службі, в обов'язковому порядку повинні мати захисні маски чи респіратори. Для вірян буде проводитися онлайн-трансляція. Люди зможуть такий спосіб справді святкувати в своїх домівках, святкувати по-особливому. Скажемо, що святкуємо по-особливому, але Пасха все ж таки буде, Воскресіння Христове буде. При освяченні Великоднього кошика потрібно дотримуватися дистанції, каже митрополит Антоній Махота. У селах священники будуть ходити вулицями та освячувати Пасху індивідуально. У місцевостях з переважно індивідуальною забудовою ми інформуємо мирян щодо проведення освячення Великодніх страв біля проживання, на вулиці, поруч з будинком чи на подвір'ї, з дотриманням соціальної дистанції, як обично це 2 метри. У ніч із суботи на неділю трансляцію богослужіння можуть побачити і глядачі нашого телеканалу. Прямий етер розпочнеться 18 квітня о 23:30. Великодню ніч ми будемо транслювати у прямому ефірі богослужіння із церкви всіх святих землі української. Також ця трансляція буде відбуватися і у Фейсбуці, для того, аби чим більше православних вірян могли долучитися до великодньої нічної служби. Максим Посполіта, Павло Євтемій, головні новини Хмельниччини, ТІВІ 7+.